Я не знаю, як тобі об'яснити по-другому, Ігор. В мене нема других слов, ти розумієш? Я в останній раз тобі об'ясняю. Саме головне зараз, саме головне, головніше цього не може бути нічого. Що? Саме головне – це допомагати армії. Ну чому тільки Та тому що зараз війна, Ігор! Ти чуть-чуть забувся, я тобі напомню. Оце, що ти по ночам за окном бамканья чуєш, оце і є війна. Я не знаю, у кого як, але у мене очко до сих пор со взривами синхронізовано. Оце, Ігор, є війна. Ну все! Так, і що в цей раз? Коротше, дядя, тут заміс. Оцей, значить, хоче відкрити збір на 3D-принтери, Да. стабілізатори для вогів друкувати. Це хвостики такі для гранат, які з дрона збрасують. Да, а цей от в Кіпаріку хоче відкрити збір на те, щоб пригнати фури з Норвегії з матрасами. І з ковдрами, і з постільною білисною. Звісно. Для переселенців. Так, і там витрати тільки на транспортування. Тільки на транспортування. Ну да, заміс, і що? Ну, особисто я б збирав на гранати. О, пожалуйста. О, Ну, не знаю. Я б на матраси. Та, блядь. Ну, пойми, на армію дуже багато собирають, а на матраси ні. поняв. 2-2. Тьома, ти як вважаєш? Та мені без різниці, якщо чесно. Дякую, Артем. Ти нам дуже сильно допоміг. Так, давайте визначайтесь, бо нам уже треба починати. Даже не нукай. Даже не нукай, я тобі сказав. Так, пацани, ну що, визначились, на що ми збираємо? Та не вирішили ми ще. Просто нас хтось впертий як баран. Хто обзивається, той сам так називається. Давай ти не будеш цього хуйла цитувати. Так. ще тут. Ну, давайте ви тоді просто скажете приблизну суму, яка вам потрібна, ми зберемо її, а потім вже визначитеся, на що її потратити. Коротше, на що скажете, на те й будемо збирати. Ми одного разу збирали на костюм залізної людини. Ми реально десь прочитали, що його роблять. А потім побачили, що це фейк. Але грошей стільки надонатили, що ми 2 пікапа на фронт відправили. Так що давайте, рішайте. Все просто, пацан. Ну от як вирішити? Що головніше? Військове чи гуманітарне? Пацани, в стародавній Греції дуже просто вирішували, ким буде дитина. Перед нею клали меч, колос і ігрушку. Якщо вона вибирала меч, була воїном. Якщо колос – землеробом. А якщо ігрушку, то Що в бізнес пойде? спасибо, Куран, цивільною людиною. Це ти до чого? Не до чого. В общем, пацани, йдіть думайте, нам уже треба починати. Давайте. Кайфуйте. А якщо б серед тих переселенців були б твої батьки? Там баба з дідом. Я тебе умоляю, мого діда, щоб кудись переселити, його треба КАМАЗом витягувати. Ми волонтери. А волонтерам немає різниці, в якій справі допомагати. Військовій або в цивільній. О, гасла пішли. Тільки це треба казати не так, це треба казати голосом Юлії Тимошенко. Любі мої, нам немає різниці, в якій справі допомагати. Поїхали. Пристебайтеся, Юлія Володимирівна. Не... На. Так, ну що, можемо починати. Фізкульт, привіт! Здравствуйте. А вы откуда? Хто? Ми? А, с Украины. Интересно. А я историк, профессор. Веду дискуссии на историческую тематику. О, а ми тут ведемо дискусії на тему «Шарашка говно». Саня, це твій клієнт. У нас, до речі, чоловічок дуже хорошо історію знає. А? Ну, раз вы хорошо ее знаете, тогда поздравляю вас с нашим общим православным праздником. Це з яким? С Днем Святой Иконы Владимирской Божьей Матери. О, так.
Бачить боженька, що не я почав цю війну. Что вы говорите? Я говорю, правильно говорить не Владимирська, а Вишгородська, взагалі-то. Тому що спочатку ця ікона, після того, як її до Києва привезли з Візантії, зберігалася в монастирі у нашому Вишгороді. А вже потім Володимирський князь Андрій Боголюбський пішов походом на Київ, розорив його, забрав ікону та відвіз її до Володимира. Отак. Це по фактам, дядя. Якби професор, то повинен якби знати такі речі. Це ж ази. Це останнє. Ага. Здоров. Привіт. Привіт. Здоров. Общий. Та жартуєш, Дарі. А? У мене є ідея. Здається, я знаю, як вирішити наш спір. Пам'ятаєш, Саня говорив про Грецію стародавню, там про іграшку і меч. Ну. А що, якщо хлопцям запропонувати обрати між іграшкою і ось цим? А? Ну, щоб вони були нашою фокус-групою. Нічого не будемо їм казати, хай самі обирають. Якщо оберуть іграшку, тоді їдемо за фурою гуманітарки. А якщо патрон, збираємо тобі на 3D-принтер. Як тобі? Варіант? А что вы тогда скажете про Переяславский договор 1654 года? Хмельницкий же его подписал. А нічого, що статті цього договору не збереглися. Це по-перше. А по-друге, ви знаєте, що навіть не всі полковники війська Запорізького його підписали. А це за законами того часу вже робить його нелегітимним. Хоча, кому я розповідаю про легітимність? Ні, ну звір. Звір. Тигр. В історії шарить вообще. Просто. Ну, як, чуть-чуть лучше, ніж я. Чуть-чуть лучше. Ну, вообще красавчик. Та всі ми красавчики, зараз переглядів більше, ніж зазвичай. Донатів теж, до речі, більше, ніж завжди. Ну, допустим. Но договор все же был подписан Хмельницким, а позднее переподписан его сыном Юрием. Вы же не будете это отрицать? Буду. Буде. Тому що руський цар обманув його. Юрію Хмельницькому на той момент було всього 18 років. Та вообще, пацан виходить, тільки школу закончив. Розвели малолетку і 400 років гордяться. Мене в Острі за таке вообще в будку надавали, блін. Так, Владик, тормози. Так а що він сповняє? І що? Треба просто обрати щось одне? Так, Ну, а ще якісь водні будуть? Бо мене вже так одного разу розвели, коли одружився. ні. Це експеримент. Просто оберіть і все. Але будьте дуже уважні, обираючи між іграшкою і неймовірним патроном крупного калібру, який може прошити не тільки бронежилет 4 класу, а ще й москаля в 5-му поколінні. Що це за піар? Так немає чистого експерименту. Добре. Ну, особисто я обираю іграшку. Да. Звісно ж, патрон. Знаєте, я тут подумав. Так. Занадто багато патронів останнім часом. Це все? Чи ще питання будуть? Все, дякую. Ну, добре, тоді погнали. Давайте, хлопці. На! От і все. Ну хто міг подумати, що Халк вибере іграшку? Все ж по-чесному. Ти сам сказав.
Та по-чесному. Ну так. Привіт. Здоров. Опа! Стій. Що? А памятник вы зачем снесли? Ви уточнюєте, який саме пам'ятник. У нас їх багато зараз знесли. Тільки щорсу не знесли. Але відгородили там такою, це знаєш, штукою завісили все, типа. Як у приватних кабінетах там, ну, ночних клубах. Понімаєте, ні? Да я про памятник Екатерине II в Одессе. Ведь сколько она для вашей Украины сделала. Да если бы не она, то не было бы у вас ни Николаева, ни Одессы, и Днепра бы не было. Ти чо, дід, з дуба впав? Колега, дозвольте. Якщо ви не знали, дід, всі ці міста, як поселення до Катерини були. Миколаїв називається Вітівка, Дніпро це був Пересичень, а потім там фортеця Кодак була, або Кодак. А ні, Кодак то Фотік. От. А Одеса, до речі, це татарське селище Хаджибей. Дядя, ти що, ти ж в історії не кумекаєш. Так а це ж города. А города це географія. А в географії я ж взагалі демон, цар, бог, ангел. Ти що? Так, пацани, не зупиняємось там по переглядах просто агніще. Ну і власне виходить, що історія це теж дуже цікава тема. Так, ну що, продовжуємо нашу дискусію? Так, ну якщо я оберу патрон, то це типу пасивно-агресивний аб'юзер. Таким чином намагаюся проявити свою приховану нетерпімість до людей. А якщо іграшку, то типу я інфантильний соціопат, який підсвідомо не хоче покидати свій маленький звичний світ. Я вже сам забув, за чим ми це все робимо. Так, я вирішив. Я обираю. Хоча ні, стійте, іграшка. Точно? Так. Хоча ні, патрон. Та йоп, твою мать! Зв'язались з наркоманом. Остаточно це? Хоча. Так, все, остаточно. Ага. Все, дякую вам велике, ми вам тоді перезвонимо. Ага, ну, якщо що, я можу. Не надо! Дякуємо. Іди. Знаєш, що я подумав? Що? Неправильно ми робимо. Це неправильно. Чого? А того. Люди повинні робити свій вибір свідомо. Треба їм все розказувати. Нащо ми це робимо? Тоді буде чесно. Ну, варіант. Боже, я з цими тривогами просто вообще не висипаюся. Цей Арестович сьогодні снився. Мені вже давно ніхто не снився. А мені і П'янковський снився, і Гордон снився, і цей, і як його, і Фейгін теж снився. Є, щоб якийсь Бред Піт там, чи Райан Гослінг. Я вже і костюмчик, як у Анджеліни Джолі в Малефісенті, підготувала, і ніфіга. Привіт, дівчат! Привіт. О, чуєте, є питання. Нам якби ваша думка цікава. Китаю довіряти не можна. Знаєш, я б їх посла взагалі вигнала би з нашої країни. Та при чому тут це? Ми хотіли спитати, що зараз для людей важливіше? Гуманітарне чи військове? А? Ти що тут думати? Ну, звісно, військово. О, дякую, Аліночка, дякую. Пожалуйста, що їй треба було доказати? А може ви поясните, про що ви, а? Коротше, мається на увазі, на що краще витратити гроші. Ну, умовно кажучи, на гранати для військових або на ковдри для тих, хто втратив житло. Ні, чекай, втратить, то вони його втратили. Але ж держава майно поверне? Поверне. А гранати треба тут і щас. Слухай, ти, це вже тиск на суддів. У вас ця риса генетично залишилась. Тільки Андрій Боголюбський ваш ікону вкрав,
А його нащадки у нас пралку та унітази з Ірпеня тягли. До речі, про унітаз. Я отлучусь на хвилинку, добре? Нашу. Попить водички. А ти поки посиди тут, побалакай з ним. Так в смислі побалакаєш, в історію взагалі не шарю. Так, пацани, перериватись не можна, бо дуже добре йдемо. Давай. Слава Україні! Здравствуйте. Що здравствуйте? Слава Україні, кажу. Вот это чмобик бежит возле окопа, вот. А вот это наш дрон. Сейчас внимательно и... Так! Вышел в степь Донецкую парень на 2 ногах, а вернулся с 1. Так, хорош же. Настя, зберись. Тобі треба обрати лише або військове, або гуманітарне. Ага. Все. Добре, добре, зараз оберу. Я обираю. Я обираю. Не забувай про гранати, только и в труху. Так, я тебе зараз дискваліфікую. Пожалуйста, успокойся, ты меня уже задолбал. Та блін, закрийте своє піддувало, дайте я зосереджусь. Давай. Я обираю Так. іграшку. Так! Єс! Что так есть? У нас опять получается ничья, ничего не решено. Че ты радуешься, придурочно? Давайте, девчат. Пока. А що Бандера? Бандера, між іншим, у німців майже всю війну в концтаборі просидів, у Заксенхаузені. Чули про такі? До 44-го року. Ну и что? А УПА и без него против нас воевала. И с немцами сотрудничала. Опа! І знову у вас в голові опечаточка маленька, дідуля. А чому тоді на Нюрнберзькому процесі УПА не визнали фашистську організацію? А? You don't know? Та ви хоч знаєте, що наш вигук «Слава Україні» – це навіть не УПА придумали. Це ще на початку ХХ століття девіз був у націоналістів. Причому, що не тільки у Львові, у Харкові, у Києві. Чуєш, а що несеться? Тут в коментах просто капець як полихає і переглядів море. Короче, я предлагаю компромисс. Ты поступаешься, и мы покупаем 3D-принтер. Хіра собі компроміс. Чуєш? Ти, якщо не знаєш значення терміну, то не використовуй його краще. Компроміс – це коли обидві сторони поступаються однаково. Поняв? Апріорі. Ясно. А чого це ми саме по-твоєму повинні вчинити? Тому що, Ігор, я більш впертий. Ну, це ми ще подивимось. Впертий. Ой, блін. Саша дзвонить, я обіцяв її забрати. Да, кохана? А, да? Добре, хорошо, тоді будь там, ми приїдемо. Да, давай, давай. Вони у тебе вдома з Ірою сидять, так що їдемо до тебе. О, а давай ще в дружин теж спитаємо. Ні. Чого? Тому що вони зацікавлені лиця, понімаєш? Саша підтримає мене, Іра тебе, і що? Та-да. Нічого, час у нас іще є, так що ти одумаєшся, і ми все-таки купимо 3D-принтер. Ага. Щас. Ага, все. Як баран на нові ворота. Я тобі говорю, Короче. надо. Що? Короче. Треба було спочатку визначитися, а потім вже оголошувати той збір. Игорь, послухай, мы... Так, хорошо, если мы сделаем чуть-чуть инакше, давай сделаем так. Мы принтер купляем, а фуру з цією гуманітаркою оставляємо за собою. Ну, типа, застолбим, що вона наша. Послухай, ти чув улюблений анекдот Квентіна Тарантіна? Коли чувак приходить в автосалон Каділак, продавець його питає, ви думаєте придбати Каділак? Він каже, я хочу придбати Каділак, а думаю я про тьолочок. От так і ти. При чому тут це взагалі? До чого? Аго! А що відбувається взагалі? Засада відбувається. Бо ми оголосили збір і досі не визначились, на що саме ми збираємо.
Я вважаю, що збирати зараз треба на саме потрібне. На обладнання для військових, на 3D-принтер для стабілізаторів, щоб мочити русню. Но наша ж Галя балована. А Галя Баловна це хто? Осьо, патлатенька. Це я, Галя. Бо я пропоную витратити гроші на фуру з речами для переселенців. Бо це теж важливо. Ну, А оце кругле. Хорош, Ну, хорош. я перепрошую прощення. Мені здається, просто в цій ситуації Кирило має рацію. Будь ласка, будь ласка. Дякую. Ну, котику, ну серйозно, ну зараз потреби військових, вони на першому місці, хіба ні? Ну, я думаю, Ігор правий. О. Саш, ну хоч одна розумна людина в родині. Дякую. Так, товариство, це так уже і до Свінирпаті недалеко. Взагалі-то, Саша, коли ми одружувалися, ти давала клятву підтримувати мене і в горі, і в радості, і в тому, що вибрати 3D-принтер і фуру з гуманітаркою. Та що такое? Я сказала, що думаю. То що, в нас знов нічия? У нас цих нічиїх за сьогодні більше, ніж Манчестер Юнайтед за весь сезон. І що мені зробити, Козе пісюн приделать. якщо ти ще раз почнеш заводити... А Крым? Или его вам Хрущев не дарил? Та що ви взяли, що Крим ваш був? У кримських татар прав більше, ніж у вас. Ви їх ще спочатку обдурили, змусили турків підписати цей, як його... Кучук, Кайнарджийський мирний договір. Да, от это, тот він, да. Тот самий Кучук. Камбарджобарський договор. Коли він там був? В 1774-му. Так. Віджали Крим, а потім Хрущов передав його Україні, щоб Україна його після війни відновлювала. Тому що? У нас Дніпро, у нас земля, чорнозем. Не те, що у вас. Що? Правильно? Болото. Це типу, знаєте, взяли Мілевського в оренду, а він там щось не грає в нас. Давай назад віддамо, чи що? Знаете, я думаю, что наш дальнейший с вами разговор не имеет смысла. Вы все равно ведь будете считать, что это мы войну начали. Опа, дядечка! Війна! Це ж у вас стаття зараз. До 7 років. О! Вважай, що за тобою ФСБшники виїхали. Коли? Вже. О, Я имел в виду спецоперацию. пізно. Давай. Давай. Що? Давай, зустрінемося через 7 років, коли отсидиш. Тільки там цей за милом у в'язниці не нахиляйся тільки, поняв? Ну або нахиляйся, тобі рішать, дід. Все, давай, кайфуй там, качай мишці. Блін, респект, красава. Тільки, звісно, жалко, що ми цьому типу нічого не доказали. Ну а на що? Це ж марно. Зате він допоміг нам зібрати дуже солідну суму сьогодні. Сьогодні був сверхдонатний день. Кайф. Не, Игорек, хорошо, хорошо. Давай, Бог з тобою, собираємо на твою гуманітарку. Давай, забиваємо на помощь воєнним. Після цього умре менше орків. Після цього цей придурочний Коношенков виступить у себе і скаже: вот, у нас менше втрат в особовому складі із-за Ігорька, який рішив собирати на матраси і ковдри, а не на зброю. Так ти хочеш? Ти так хочеш? Що реш? Ти зовсім вже зі своїм принтером дахом потік. Знаєш, що я тобі хочу сказати? Що? Що ти? Що? Ти. Що? Зараз. Так, Тьома, слухаю. Що? Справді? Ну, круто. З нас Магарич. Все, давай. Обіймаю. Все. Що? Можеш замовляти свій 3D-принтер. Єс! Ну, наконець-то, Ігорьочек, я знав, що ти один раз одумаєшся, що ти приймеш правильне рішення. Молодець, молодець. А потім ми їдемо і женемо фуру з гуманітаркою. Не поняв. Так от. Пацани на стрімі зібрали стільки грошей, що вистачить і на то,
і на інше. Ну так це ж круто. Та ти що? Давайте відмітимо. Все. Написали, що фура з речами завтра приїде. Ну тоді що виходить? Мир? Мир. О, хай, гайс! Здорово. Слухайте, потрібна ваша допомога. Ну, мені там пару виїздів треба зробити, я не встигаю. Ви можете допомогти? Та без проблем. Куди? Ну, перший виїзд в харківську сторону на позиції до пацанів, а другий дитяче харчування в бік Миколаєва. Що, куди обираєте? Ні. Сам обирай. Новий день настав, не такий, як старі. Імітація життя, забуття старих